Замість дискотек і вечірок протести в середмісті Ліона. Сотні людей, передусім представники івент індустрії та культури, зібралися на площі Белькур, одній з найбільших у Європі. Стверджують, держава не надає належної підтримки їхньому бізнесу. Солідарність із ними висловлюють чимало представників інших професій. Ми не працюємо вже тривалий час. Хочемо, щоб влада зрозуміла одне всі професії важливі, і дуже добре, що в нас є підтримка громадськості. Ресторани зможуть відкритися для відвідувачів не раніше кінця січня, та й то за умови, що епідемічна ситуація нормалізується. Самі ж представники галузі переконані, влада їм просто не довіряє. Ще до карантину я був в одному з ресторанів, там дотримувалося всіх необхідних санітарних вимог. І знаєте, там я почувався безпечніше ніж, приміром, у супермаркеті. Нелегко нині й готельному бізнесу. Більшість готелів відкриті, але гостей практично немає. Туристична галузь у повному занепаді. Є яке загальне відчуття демотивації. Ми схвильовані, що наші співробітники, яким зараз нічим зайнятися через брак клієнтів, взагалі втратять бажання працювати. Наша робота необхідна так само, як і лікарів чи продавців хліба. Це намагається донести до влади власники ресторанів, готелів і модних крамниць. А ще нам не подобається ставлення з боку страхових компаній, які зловживають ситуацією, що склалася. Ця жінка за професією дизайнер-модельєр. Простір в роботі держава компенсувала їй сумою в півтори тисяч. Чи євро, щоб покрити збитки цього надто мало. Коли у вас на складах лежить товари і сировина на сотні тисяч євро, а доходу немає, навіть 10 тисяч компенсації не врятують. Ще одна проблема відсутність страхових виплат. Адже 93% підприємств малого бізнесу не мають страховки на випадок пандемії. У судах нині чимало позовних заяв із цього приводу. Солідарності як такої одне з одним немає. Нас уже двічі просили закривати свої бізнеси. І ті, хто... Мав би нас рятувати страхові компанії, відмовлять нам у виплатах за умови, що ми щомісяця сплачували необхідні суми. Страховики зі свого боку стверджують, для підтримки економіки розблокували майже 4 мільярди євро і заморозили суми внесків на прийдешній рік. Але й цього для покриття збитків, яких зазнає малий бізнес, недостатньо.